говорив про те. Так, я говорив про те, що не буду дуже концентруватися на походженні родини Рухоли Хомейні. Лише скажу, що відомо, вона походила із роду кліриків, знову ж таки, дрібних землевласників і купців. Відомо, що вона багато іммігрувала, його родина ще там наприкінці 18 століття переїздила то з північно-східної частини Ірану в королівство Ауд, так зване, на півночі сучасної Індії, на території сучасного штату Упар-Прадеш. Потім дід по батьківській лінії Хомейні покинув цю державу. Він здійснив паломництво до міста Ен-Наджаф, який тоді був в Османському Іраці, зараз просто в Іраку. І, відповідно, вже не повернувся на територію Індії. І осів остаточно в 1839 році на території Персії, в місті, яке називається Хомейн. Відповідно, там і народився наш герой. Він народився, за найбільш розповсюдженою версією, 24 вересня 1902 року, хоча є інформація різна, і що 1898 рік може бути роком народження, і 1903, ми будемо концентруватися на найбільш розповсюдженні, 1902 рік все ж таки. І, відповідно, місто Хомейн, провінція Марказі, Персія. Виховувався Рухола Хомейні своєю матір'ю і тіткою, адже сталася трагедія лише через 5 місяців після народження. Рухоли його батька вбили. І, відповідно, про дитинство таких достовірних детальних відомостей теж не дуже багато. Відомо, що Рухола почав дуже, дуже рано вивчати Коран, там мало не у віці 5-6 років, і почав відвідувати місцеву школу, де знову ж таки вивчав релігію, інші традиційні предмети, і протягом всього свого дитинства фактично продовжував отримувати релігійну освіту за сприяння в тому числі своїх родичів, двоюродного брата своєї матері і старшого брата свого, власне. Ось. І якщо говорити далі про його дитинство, то приблизно після Першої світової війни він відправляється на навчання до семінарії, ісламської семінарії в місті Ерак, знову ж таки, в Персії. Він остаточно переїжджає туди в 1920 році і фактично починає навчатися під патронатом, під керівництвом аятоли Язді. Ось. І вже наступного 1921 року ось цей аятола Язді переходить до ісламської семінарії в священному місті Кум, яке недалеко від Тегерану, і відповідно запрошує своїх учнів з собою, і молодий Хомейні туди переїздить і там навчається. Навчається там він ісламському праву, тобто шаріат, вивчає юриспруденцію, також цікавиться філософією, поезією, як я казав раніше, і вивчає, навіть цікавиться грецькою філософією, там Платона читає, Арістотеля і так далі. А у віці 23 років Хомейні отримує право викладати, і в цей період, десь 1925-1926 роки і надалі, він стає дуже швидко одним з таких найавторитетніших провідних вчених шиїцького ісламу. І тут, знову ж таки, я зроблю таку ремарку, я декілька відступів буду робити, щоб краще зрозуміти його життя, буду робити відступи про те, що відбувалося в Персії і в Ірані, в той час, як він жив. Так от, перший відступ буде про те, що ж було з Персією в на початку 20-го століття, скажімо. Вона станом на 1920-ті роки знаходилася під дуже сильним впливом з одного боку Російської імперії, з іншого боку Британської імперії. Багато в чому це випливало з її географії, адже вона знаходилась фактично затиснутою була між Британською Індією з одного боку, і з іншого боку Закавказі, на яке просувалася Російська імперія. І відповідно, ось таке географічне положення, воно призводило до скрутної ситуації для самої Персії. І це призвело до заключення навіть між Санкт-Петербургом і Лондоном англо-російської конвенції в 1907 році, яка фактично і поділила Персію на такі зони впливу. На півночі це російська зона впливу, на півдні, відповідно, англійська зона. І дуже важливо зазначити, що наступного року, 1908 року, була створена так звана англо-перська нафтодобувна компанія, яка стала першою нафтодобувною компанією на території Персії.
теж фактично вона, її утворення було більшою мірою нав'язано англійцями, ніж це була якась рівноправна угода. І вже в 1914 році, лише через 6 років після створення, британці викупають 51% акцій даної компанії і таким чином буквально отримують більшість контролю за перською нафтою. Але всередині країни ситуація була ще гірша в тому плані, що на той час правляча династія Каджарська, вона правила з кінця 18 століття в Ірані. Станом на кінець Першої світової війни ця каджарська династія, уряд не контролювали не лише нафту, вони взагалі контролювали мало чого в Персії. І відповідно станом на кінець Першої світової контролювали вони лише Тегеран і околиці Тегерану. А знову ж таки на півночі більше хазяйнували росіяни, на півдні хазяйнували англійці. І ось в такій скрутній ситуації Персія входить в 1920-ті роки. Звісно, це така ситуація нікого не влаштовувала, навіть ті країни, які мали вплив в Персії, в першу чергу британців, бо вони не хотіли вливати туди значні кошти і постійно контролювати ось цей режим. Тому в 1921 році зі згоди британців було ініційовано державний переворот в Персії, як ми знаємо, і відповідно до влади приходить така особистість на ім'я Реза Пахлаві, який був солдатом, який прослужив там від найменших чинів до генеральського чину, який провів майже все життя в армії. От він стає відповідно в 1925 році офіційно шахом Персії, як я сказав, зі згоди Великобританії. От сильно концентруватись на політиці шаха Рези ми не будемо, але треба розуміти, що він доволі таки активно почав насаджувати в Персії західні стандарти в одязі. В тому числі, наприклад, вводив закони, що змушували жінок насильно відмовлятись від хіджабів. Він дозволив жінкам вчитися в університетах і ходити в різноманітні заклади, куди їм було заборонено ходити. Також він відрізнявся тим, що кидав за грати багатьох опозиціонерів, демократично налаштованих опозиціонерів, включаючи одну особистість на ім'я Мохамед Мосадик, який ще у нас спливе далі в історії Персії. От. І загалом Реза Пахлаві активно так намагався змінити консервативні основи традиційного перського суспільства. І, до речі, ось саме Пахлаві в 1935 році і ініціював зміну назви Персія на Іран, буквально країна Арії. І всі ці реформи, звісно ж, не могли не викликати різкої реакції у клериків, в тому числі у нашого героя, у Рухоли Хомейні. І відомо, що він різко негативно ставився до цих західних блоках реформ шаха Рези і навіть увійшов з ним в певний конфлікт. І станом на середину 1930-х років Хомейні, який на той час вже, так мовити, перетворився на одного з найбільш дійсно авторитетних ісламських істориків і богословів, йому було офіційно заборонено вести викладацьку діяльність ось в цьому священному місті Кум. Відповідно, з цього часу він більше починає публікуватися підпільно і вести діяльність більш так підпільно. А знову ж таки, якщо говорити про такі якісь конкретні детальні відомості про період життя Хомейні з ось цієї середини 30-х років, коли він більше йде підпілля, і аж до початку 1960-х років важко, бо не так же і багато відомо. І відомо, що в цей час він остаточно закріплює свій авторитет як провідного вченого шиїтського ісламу. І наприкінці 50-х років, відповідно, Хомейні отримує цей титул аятоли, тобто найвищий духовний титул в ісламі шиїтського толку. І відповідно, але як я і сказав, так чи інакше, він в цей період просто не дуже активно, точніше, взагалі не активно, не займався політичною такою діяльністю і почав лише виходити на авансцену якраз таки в 1960-ті роки на початку. І тут треба зробити другий відступ, щоб зрозуміти, що відбувалося знову ж таки в Персії, чого він вийшов на цю авансцену. Треба повернутися до нашого Рези Пахлаві. Як я сказав, він був посаджений фактично на престол в 1925-му і був на престолі до 1941 року. Але зрозуміло, що він теж був не ідіотом, не дурною людиною, розумів, що просто у всьому покладатися на Британію не можна, і певним чином намагався це розбавити, намагався вести більш таку збалансовану зовнішню політику, що, звісно, Лондону
не подобалося. І станом на 1941 рік він, як кажучи, британців вже розчарував. Однією з останніх крапель в цьому було його, по-перше, його небажання дозволити Радянському Союзу і Великій Британії розмістити свої війська на території Ірану під час Другої світової війни. Він цьому пручався, а Іран формально в Другій світовій війні був нейтральним. І тут також зіграло роль ще й присутність в Ірані станом на часи Другої світової війни великої кількості німців. Німці були присутні в багатьох сферах економіки. Вони були на керівних посадах в деяких областях промисловості. І от, зокрема, вони займали керівні посади в державній залізниці. І, відповідно, коли продовжилася Друга світова війна і Радянський Союз в неї вступив, то британці хотіли через Іран на Закавказі переправляти озброєння до Радянського Союзу. А ось ці німці, які контролювали залізницю, сказали, що, ну, відповідно, негативно на це відреагували зі зрозумілих причин. І ось це теж було таким одним з елементів, який змусив фактично британців, яких також підтримав Радянський Союз, змусити Резу Пахлаві зректися престолу, фактично прибрати його з престолу. І він зрікся престолу на користь свого сина Мохаммеда Рези Пахлаві. Це сталося в 1941 році. Ми знаємо, Друга світова війна продовжується, закінчується в 45-му році і вносить дуже багато коректив і в життя Ірану, в тому числі, і в міжнародні відносини. По-перше, США все успішніше починає боротися за вплив над Іраном з Британією. І в той же час в Ірані назріває внутрішньополітична криза, адже ось той самий Мохаммед Мосадик, про якого я згадував, якого саджав в тюрму, власне кажучи, Реза Пахлаві, він станом на кінець Другої світової війни вже з тюрми давно вийшов, повернувся в політику і більше того був призначений Мохаммедом Резою Пахлаві прем'єр-міністром Ірану в 1951 році це сталося. А сам Мохаммед Мосадик, він набрав доволі серйозної популярності в Ірані за свою пропозицію назад націоналізувати нафту, зробити її перською, тобто забрати контроль у британців над нафтородовищами перськими. Відповідно, можна зрозуміти, як до нього ставилися Британія і їх союзники Сполучені Штати Америки. Тим не менше, як би там не було, 1 травня 1951 року іранський парламент Меджліс одностайно голосує за націоналізацію нафти в країні, що виводить ось цю кризу в Ірані на новий рівень, бо вводиться ембарго Британію, нафтове ембарго, починається від'їзд британських фахівців в нафтовій галузі з Ірану. І навіть в 1952 році Шах відправляє Мосадика, прем'єр-міністра, у відставку. Проте це викликає загальний страйк, повстання в Тегерані. І 22 липня, до речі, на мій день народження, назад повертається, змушений Шах був його знову призначити прем'єр-міністром Мосадика. І це, знову ж таки, дратувало дуже сильно, я думаю, Лондон і Вашингтон. І ось ця криза продовжувала наростати. І в 1953 році досягає свого апогею, який вилився в те, що стало відомо як державний переворот в Ірані 1953 року. Це, відповідно, перед цим переворотом британці досягають згоди з американцями з приводу розподілу іранської нафти, і Мі-6 на пару з ЦРУ проводять операцію «Аякс», в ході якої з цього прем'єр-міністра Мосадика було скинуто. Замість нього фактично ставлять прем'єром проамериканського Захеді. Було також, хто б міг подумати, скасовано рішення Меджлісу про націоналізацію нафти. І більше того, не лише його скасовано, а й утворено так званий міжнародний нафтовий консорціум, де 40% акцій діставалося англо-іранській нафтовій компанії, її потім перейменували через місяць British Petroleum. 35% відходило п'ятірці американських нафтових компаній, 14% Royal Dutch Shell, тобто голландсько-англійській компанії, і 6% кільком французьким нафтовим компаніям. І ще одним результатом цієї операції стало те, що Пахлаві фактично сконцентровував всю повноту влади в своїх руках, бо у нього розв'язувалися руки за підтримки Британії, але більшу частину вже Сполученими Штатами Америки. І ось, враховуючи всі ці події, можна здогадатися, як до них ставився Хомейні на чолі з
ну, не на чолі, а разом з такою богослівською верхівкою, якщо коротко, то дуже негативно. І враховуючи, що Мохамед Реза Пахлаві стрімко продовжував курс цей на вестернізацію України, і як його батько ворогував з клерикави, то його протистояння з Хомейні фактично було лише питанням часу, і воно таки вийшло на перший план в іранській політиці в 1963 році, коли Шах Пахлаві оголосив про початок радикальних політичних, соціальних, економічних реформ, які відомі під сьогодні, це була б неполіткоректна назва, Біла революція. Ця Біла революція, вона ставила декілька завдань. По суті, це були реформи в земельному плані, аграрна реформа, це була, по-друге, націоналізація лісових і природних масивів Ірану, це була приватизація частини підприємств, які до цього володіла держава, і це було розширення виборчих прав населення, по суті, надання жінкам виборчих прав, а також дозвіл займати державні посади не мусульманам. Це з таких з головних пунктів. Ну і відповідно, зрозуміло, що консервативно налаштовані богослови, серед яких провідну роль займав Хомейні, різко негативно реагують на ці реформи, і Хомейні починає активну політичну боротьбу проти Шаха і, як він казав, американсько-британського впливу. Тобто протягом 63-го року Хомейні публічно виступає з нищівною критикою Шаха, неодноразово називає його там жалюгідним чоловіком, підлабузником Сполучених Штатів і Ізраїлю і так далі. Навіть потрапляє в 1963 році в червні до в'язниці на 2 місяці, виходить, потім продовжує свою діяльність, знову ж таки критикує Шаха в 64-му році там за закон про те, що солдати, які розташовані, американські військові, які звинувачувалися у злочинах на території Ірану, мали право судитися в американських військових судах. Ось за це він почав критикувати жорстко Шаха, також потрапляє до в'язниці на півроку, і відповідно після цього вже виходить і змушений емігрувати фактично з території Персії, з території Ірану, і він майже на 15 років переїжджає до Ірану і залишається там в екзилі. А що стосується Ірану і Шаха Пахлаві, то невдоволення політикою Шаха, його з цими реформами і, як казали його супротивники, диктаторськими методами управління державою, все це продовжувало неухильно зростати серед кліриків і, відповідно, консервативно налаштованих релігійних діячів протягом 1960-х, особливо протягом 1970-х. Це було і в результаті імплементації реформ Білої революції всієї, і, як казали, через корупцію самого Шаха, який там отримував начебто величезні прибутки з продажу цієї нафти. Тобто ситуація поляризовувалася, цим користувалися певною мірою іранські богослови, які так підігрівали в Ірані антишаховський настрій, особливо серед бідних верств населення. Ну і, відповідно, популярності Пахлаві не додало те, що він створив ось цю відому іранську спецслужбу «Савак», яка відрізнялася своєю жорстокістю. До речі, якщо я правильно пам'ятаю, там взагалі на чолі «Савак» перші декілька років американець. Просто американець був в Іраку. Тобто це така безпрецедентна ситуація. Ця «Савак», відповідно, працювала як такий репресивний апарат. І, відповідно, в країні залишався потужний вплив з цих UK і USA. І він продовжував бути відчутним в багатьох областях. І тим не менше, все-таки була частина населення Ірану, і особливо це було, якби так бачилось для цілого ряду країн Заходу, що реформи Пахлаві були успішні в області там секуляризації розвитку освіти, в області модернізації промисловості Ірану, загального покращення рівня життя певних верств населення і так далі. І ось для цих людей, та й для самого Мохамеда Реза Пахлаві, для ЦРУ, ось ця революція 1979 року, яка вибухла, вона наче була неочікуваною, вони не передбачували, що так станеться, але насправді це можна було побачити, бо, як я сказав, суспільство поляризувалося, різниця між бідними і багатими збільшувалася, різниця між селом і містом збільшувалася, ось багато людей з сіл попереджали в міста і не пристосувалися до цього міського, більш такого модерного способу життя. Багато проблем було до поляризації життя в Ірані. Якщо говорити про цю революцію, то офіційним її початком, так мовити, тригером була публікація статті в одній з іранських газет, продержавних, так мовити, газета, яка фактично видавалася державою, не пам'ятаю тільки назву, але стаття називалася «Іран і червоно-чорна колонізація».
І вона вийшла 7 січня 1978 року. Фактично стаття дуже жорстко атакувала саму персону Рухоли Хомейні. Ось ньому було названо його зарубіжним британським агентом. До речі, звинувачення, яке має, мені здається, певні собою певні основи, але про це пізніше. Називали його там, чим його тільки не називали. І, до речі, називали божевільним індусом якраз через ось це своє походження, яке він ніколи не приховував. От. Що стосується ефекту статті, то вона насправді мала протилежний ефект, не такий, як сподівався Шах, і вона якраз таки стала цим ось тригером, бо наступного дня, 8 січня, в ось цьому священному місті Кум, де навчався якраз таки Реза Пахлаві в молодості, почалися масові демонстрації на його підтримку. Їх було жорстоко розігнано поліцією і, власне кажучи, саваком, із застосуванням вогнепальної зброї. І рівно через 40 днів, коли, наскільки я розумію, минув період трауру, 18 лютого знову чергова демонстрація відбувається, спалахує вона вже в місті Тебріз, її знову придушують, знову є людські жертви, знову траур, знову 40 днів, знову 29 березня демонстрація, потім 10 травня і так далі. Ось демонстрації охоплюють таким чином великі міста, власне кажучи, в Ірані. А що далі відбувається? Далі відбувається те, що Шах фактично втрачає контроль над ситуацією, особливо посилюються, знову ж таки, вони трохи вщухли демонстрації десь в червні-липні. В серпні вони знову розгоряються з новою силою. Їх, в свою чергу, підтримують активно і кліриків всередині Ірану, і сам Хомейні. Відповідно, це все призводить до того, що в вересні 1978-го Шах Пахлаві вводить воєнний стан в Тегерані і ще 11 містах Ірану. Але ситуація вже, так мовити, вийшла з-під контролю. І ось 8 вересня 1978 року демонстранти, незважаючи на воєнний стан, який забороняв збиратися, виходять на площу Жале в Тегерані і, відповідно, їх розстрілюють. І були дуже сильні, серйозні жертви, там 60-80, різні джерела по-різному говорять, 60-80 людей загинуло, ці події стали відомі як Чорна П'ятниця в історії. От. І це, в свою чергу, викликає ще більшу хвилю протестів, певним чином деморалізує армію, певним чином деморалізує поліцію. Все це як такий сніжний ком одне на одне накладається, і в результаті призводить до того, що на початку 1979 року Шах Пахлаві, який вже фактично втратив контроль, повний контроль над ситуацією, покидає країну і більше в неї не повернеться. А 1 лютого 1979 року якраз з екзилю повертається наш герой Рухола Хомейні, якого іранці зустрічають там наче месію, який от начебто прийшов врятувати, власне кажучи, Іран. І там були навіть такі містичні елементи, пов'язані з цим, що от за декілька тижнів до його прильоту там десь його зображення побачили там на місяці і почали про це говорити, що це щось таке було, щось божественне, якесь проведіння. До цього, але ось повертається Рухола Хомейні, і відповідно Іранська революція завершується повною капітуляцією Шаха, а сам Аятолла Хомейні і його прибічники починають серію таких доволі радикальних реформ іранського суспільства, частиною з яких була ось ця культурна революція. Повертається традиційний ісламський дрес-код, жінкам знову забороняється ходити з непокритою головою, чоловіки не мали права носити шорти, жінки і чоловіки в певних сферах розділяються знову, а алкоголь, там більшість західних фільмів забороняється, а іранська освітня програма починає ісламізуватися, навіть створюється окремий для цього орган, комітет з ісламізації університетів, і, відповідно, цим займається. А на радіо там трансляція будь-якої музики, окрім бойових чи релігійних пісень, була заборонена в липні 79-го року, і ця заборона тривала 10 років до фактично приходу до влади якраз Хаменеї. Ось. Що ще? Відбувалося, окрім культурних реформ Хомейні одразу фактично відкидає пропозицію останнього прем'єр-міністра за правління Пахлаві Шапура Бахтіяра про створення уряду національної єдності, і, незважаючи там на його
якісь на його пропозиції, призначає 4 лютого свого фактично прем'єр-міністра, свого поплічника Мехді Базаргана. От далі, 30-31 березня 1979-го, проведений референдум стосовно державного устрою Ірану, і в ньому 98% голосує за скасування монархії в країні. Так Іран офіційно стає Ісламською Республікою, відповідно. Таким чином, ось очоливши цей антимонархічний рух, шиїцьке духовенство на чолі з аятолою Хомейні прийшло до перемоги. Воно поступово розширює свій вплив на державні, на державні органи, на громадські організації, створює власні шиїцькі ісламські структури і таким чином мало-помало захоплюють всю повноту влади в країні. В тому числі, до речі, важливо було те, що була придушена всіляка опозиція. Вона десь приблизно до 1983 року вона була придушена, якщо бути точним. От. І, відповідно, як я і сказав, керівництво на чолі з Хомейні приступило до політики ісламізації всіх сфер життя. Там політична, соціальна, культурна, правова, військова і так далі. І таким чином Ісламська Республіка Іран, яка була проголошена офіційно 1 квітня 1979 року, стає реальністю. Якщо так завершуючи сказати трохи про те, що було всередині Ірану, ну я вже згадав про багато аспектів таких реформ Хомейні і його уряду, якщо можна так сказати, окрім вже згаданої культурної революції. Почалися чистки армії, чистки шкіл, чистки університетів, де людей часто масово просто звинувачували в кооперації з колишнім режимом, з режимом Шаха Пахлаві, і відповідно або звільняли, або навіть саджали до в'язниці. Також важливо, що з наказом Хомейні було створено таку важливу структуру під назвою Корпус вартових Ісламської революції, відповідно, яка своєю задачею ставила і досі ставить, бо вона досі існує, захист звершень ось цієї ісламської революції і нового політичного устрою Ірану. А зрештою, 3 грудня 1979 року запроваджується нова, остаточно вже запроваджується, бо до цього були довгі процеси підготовки, а так 3 грудня запроваджується нова, заснована на законах шаріату, Конституція Ірану, Конституція із зазначеною метою експорта ісламської революції на інші держави регіону. І, відповідно, в цій конституції вводилася ця посада верховного лідера Ірану, який ставав, відповідно, найвпливовішою людиною в країні. І цю посаду і посів, як відомо, Рухола Хомейні в 1979 році і займав її до своєї смерті в 1989 році. А помер Хомейні в червні, 3 червня 1989 року, після серії серцевих нападів у віці 86 років. І вже його наступником став Саїд Алі Хаменеї. Там теж дуже цікава історія про те, чого саме Хаменеї став. Я думаю, Ваня вже про неї більш детально розповість. А у мене про Хомейні все. Дякую за увагу. Може, у когось якісь питання? Дякую, Микола. Ну, питання ми вже послухаємо зараз.